Щороку, 31 грудня, ми з сім'єю ходимо, ні, не до лазні. Ми йдемо купувати новорічну ялинку. За браком часу усі найважливіші справи залишаємо на останні дні грудня. Проте цьогоріч я ледь не залишилася із самими гілочками, адже придбати ялинку у Рівному 31 числа справа була майже нереальна. Мені удача усміхнулася, проте не всі рівняни принесли живі деревця додому. За словами рівнян, за декілька днів до Нового року ялинок та сосен у звичних точках продажу суттєво поменшало. Окрім того, що цьогоріч деревця продавали у середньому кожне на 100 гривень дорожче, на додачу останні екземпляри зелених красунь віддавали із націнкою у 100-200%. Продавці на місцевому ринку підтверджують, ялинкові підприємці навмисно реалізовували меншу кількість дерев, аби не втрачати вигоду у фінансовому плані, як було у минулі роки. Тоді значну частину дерев доводилося просто викидати, бо їх ніхто вже не купував. Тому році багато було. Сьогодні, цього року, от, допустим, 29 числа приходили, вже ялинок не було. Вже все. Ага. А чим це продавці, чим аргументували? Нічим, не знаю. Нічого. Зростання оптової ціни не підтверджують у Рівненському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Кажуть, вартість на рівні минулорічної. А ось роздрібна ціна – справа рук підприємців. Цього року ми реалізували 12 023 новорічних дерева, а в минулому році 11 900. Ми реалізовуємо новорічні дерева лише гуртовим покупцям. Далі вже вони розвозять їх по містах і по базарах. Ми реалізовували новорічні ялинки і сосни лише біля контор лісгоспів, лісництвах, а також наших спеціалізованих магазинах. Не на камеру дирекція одного із рівненських ринків говорить, що виною нестачі зелених красунь патрульна поліція Рівного, адже саме вони не дозволяли продавати. В свою чергу правоохоронці підтверджують, цьогоріч із появою патрульних у місті контроль став жорсткішим. Жорстко контролювали на дорогах, і то вже на ринки незаконна деревина не потрапляла. Тому не оштрафували жодного продавця. Кожного дня перевіряли до 10 разів всі місця продажі ялинок чи сосни, і жодна з них не продавалася без належних документів. Всі були з чіпами, бірками, з документами, тому, можливо, через те, що боялись. Як завжди, вічною альтернативою залишаються штучні новорічні красуні. Проте, якщо вони вам не до вподоби, то варто таки завчасно потурбуватися про купівлю живих ялинок та сосен, та не витрачати час і нерви на пошуки святкового деревця. Олена Демчук, Євген Мирончук. Новини Рівного.